Цей чоловік мешкає у Дніпропетровську. Він був активним учасником протестного руху на Майдані, тому не хоче називати своє ім'я. У цій квартирі він розташував біженців, сім'ю з 5 осіб. Це кримські татари. Вони також не хочуть називатися через страх за своїх родичів, які поки що залишаються в Криму. Ця жінка на 8-му місяці вагітності. Для мене ситуація непроста, складна. Ситуація для мене складна. Мені страшно за свій народ. Я пригадую нашу землю і дуже прикро, скільки навезли туди техніки, щоб її знищити. Наш народ дуже страждав. Для розрушення народу, народ, який страдав. Ці переселенці з Криму взяли із собою тільки дві валізи і кішку. Взяти більше речей не було змоги. На пам'ять про рідне місто у Криму в них залишилося кілька світлин. Батько родини також взяв із собою молитовник і лимок. На батьківщині він працював і саме накопичив грошей на будівництво дому. Так зразу не можу сказати. Важко сказати, скільки людей хочуть виїхати. Відсотків 80-90 татар, напевно, хотіли б залишитися в Криму. Це наша батьківщина. Вони не хочуть її кидати. І не покидати свою родину. У Дніпропетровську проживає дещо більше 1 мільйона населення. Поки що до міста перебрались 15 сімей кримських татар. Такі дані надали активісти Євромайдану, які відкрили свій офіс у будівлі місцевої адміністрації. Біженцям вони допомагають облаштуватися. Ну, дуже опасно. Тобто дуже небезпечно там. Військові нічого не роблять, але так звані сили місцевої самооборони в Криму налаштовані агресивно до будь-кого, хто не є росіянином або має український паспорт. Тому їм там небезпечно сьогодні. Тому там на сьогоднішній день буде опасно. Фінансову підтримку біженцям з Криму надають господарі квартири, в якій вони оселились, а також деякі парламентарі з Києва. Цій сім'ї не вдалося зняти з банківського рахунку накопичені роками кошти. Сім'я може залишатись у квартирі щонайменше до народження дитини.